Лора, коли ми повернемось додому? Скоро. Завтра. Ми прокинемося в Парижі. В Парижі. Цього вечора ви не побачите виставу. Ви отримаєте новий досвід. Найвідоміші американські медіуми – сестри Барлоу. Відтоді, як я вас зустрів, моє життя змінилось. Для мене це надважлива зустріч. Ви справді будете знімати кіно? Не треба вигадувати новий персонаж. Ми залишимо її такою, як вона є. Необхідно створювати нові машини. По-іншому розвивати кінематограф. Звідки ви? Звідки ви? А чому ти з ним? Він – це можливість. Це радість, що триває. Це буде світова прем'єра. Паранормальні явища на фотографіях. Такого ще ніхто не бачив. Ще більше до нього, ні на крок. Ти ревнуєш. Андре, ти збожеволів. Та ні, я дещо спробував. Неймовірно, хіба ні? Андре, на знімках пусто. Єврейська шльондра. Месьє Корбінський, вибачте, що називаю ваше справжнє прізвище. Як можна довірити хвору дівчину іноземці? Усе буде добре. Скажіть, Андре, хай береже себе. Планетаріум. Скоро у кіно.